У спокійний час, без революції, без війни, зі стабільно працюючою владою, різниця між купівлею та продажем валюти завжди складає лише кілька копійок. У моменти ж нестабільності догори повзе не лише курс всіх іноземних валют, а й різниця купівлі-продажу, яка може сягнути більше гривні на кожному доларі. Чи можна це назвати спекуляцією? Діє обмеження Національного банку України на змінення курсу долара в течение дня. Тобто банки не мають права в течение дня змінити курс долара. Якщо б це обмеження було знято, я думаю, що маржа була б намного менше, банки б не боялись б торгувати в течение дня, там міняти свою позицію, міняти курс продажі, курс покупки. Так вони робити не можуть на сьогодні, то банки страхуються, розширяють свою маржу не з цілею заробити, а з цілею просто хоча б не попасти в убитки.